позиція радикальної партії чітка і загально відома. Нам потрібно, я тут якийсь мірі згоден з колегою, нам потрібно розвивати свою економіку, піднімати промисловість, дати можливості малому і середньому бізнесу нормально працювати, захищати національного виробника, створювати нові робочі місця, піднімати зарплату, дати людям гідне життя, захистити наші природні багатства, а не так, як не ходити з цим по світу з простягнутою рукою, дай, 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 потім все тратиться, проїдається, по-чесному, в значній мірі грабуються через корупційні схеми, а наш не дають ці ж гроші просто так. Саме тому Олег Ляшко подав до суду на уряд з вимогою оприлюднити текст меморандуму. Тому що якщо там піднімають пенсійний вік, що є абсурдом, тому що в Україні дуже низька тривалість життя в порівнянні з європейськими країнами. У нас і так пенсійний вік завдяки тому, що зробили регіонали реформу в лапках, там, коли Тігіпко відповідав за напрям соцполітики, це здається... Це 2011 рік влітку. І так в нас пенсійний вік завищений. Далі. Скасувати наш закон Ляшка-Галасюка про заборону на експорт... експорт лісу кругляка. Цей закон, я багато їжджу по Західній Україні, цей закон дав ковток свіжого повітря, деревообробні галузі в Україні. Сумасшедші інвестиції, раз. Житомирщина, моя рідна Рівненщина, Волинь, Франківщина, Закарпаття, Львівщина, Буковина. У нас області багаті лісами. Нам треба не вивозити кругляк, а піднімати свою деревообробну галузь, створювати робочі місця для українців. Так само в грудні перед голосуванням за бюджет радикальна партія добилася скасування мита на ввіз деревообробної техніки, щоб ті, хто хоче інвестувати всі кошти на нашій, на українській землі, дати людям роботу і зарплату, щоб у них були кращі умови це зробити. МВФ хоче, щоб ми це скасували взамін на подачки. По суті, МВФ дає українській владі хабаря за здачу національного інтересу, якщо говорити про цей меморандум. Подивіться, що в Європі. Румунія, прирівняний, дозвольте. Ой, ще Руда, нам ніхто нічого не дав. Руда, і нічого не дали, ще обдурили, як всіх дати. Це обіщать, не значить. Я думаю, все-таки дадуть, коли доопрацюють розрахунки, тут об'єктивно фактор блокади не міг не вплинути, а колега Карпунцов правильно акцентував, що МВФ... Сьогодні НБУ, до речі, він змінив макроекономічний прогноз. Значить, ви... Дозвольте. Румунія прирівняний вируб калісу до тероризму. Тому що в мене важлива дуже інформація, теж ексклюзив. В Норвегії взагалі не вирубають з літа ліс, я читав за Індепендес. І що ми бачили, коли вся країна бачила, як ми з колегами, з Ігорем Мосійчуком, з Витробленьком, з нашими партійцями західної країни, блокували на місцях вивіз лісу кругляку, і то визнають місцеві люди-активісти, що радикально зменшився завдяки нашому законодавству, тому що сьогодні цей вивіз незаконний. І я дякую тим представникам національної поліції, які допомагали затримувати вивіз незаконного лісу. І для чого нам віддавати свої національні багатства взамін на якісь подачки, які все одно проїдаються і грабуються?